Привіт, друзі! Зіркові новини. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо у нещодавному інтерв'ю. Дарія Петрожицька поділилася найбезглуздішими плітками стосовно її особистого життя. Одну з цих чутно розганяли росіяни. Що я коханка Зеленського? Потім мене відбив Дан Балан. Потім потап це розганяють і досі розповіла акторка. Окрім цього, Петрожицька розповіла в Instagram Stories, що один із російських новинних tiktok акаунтів використав її фотографію для нової публікації. Пізніше її поширили у телеграм-каналах та соцмережах. У пості українську акторку представили як військовослужбовицю ЗСУ Іванну Костюк та назвали її коханкою президента Володимира Зеленського. Знайомтеся Івана Костюк, військовослужбовець ЗСУ з позивним «Укропчка», блогер із засуміцництвом коханка Зеленського. Саме вона знімала тіктоки про російських військових корабель, обіцяла різати горло всім полоненим. А також продавала ляльки пошиті з елементів форми наших ло. Те, що було в неї в телефоні, матеріал ексклюзивний. Виявилося, що довгий час була коханкою Зеленського. Йдеться в опублікованому дарі її скріншоті. Сама Петрожицька з гумором поставилася до чергової фальшивої новини. ЗРФ. за словами акторки, Розміни, вперше прописують її роман із Зеленським. Ржу в голос. у їх новинах коханкою Зеленського я вже була, а ось Іванкою ніколи написала зірка. А ви що думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть думки в коментарях. Загалом зірка не афішує. Своє особисте життя. Зокрема, дівчина ховає коханого від сторонніх очей і не демонструє свої стосунки в соцмережах. Однак, в інтерв'ю для ютуб-каналу Поговори зі мною актриса повідомила таємницю свого обранця Олексія. Акторка показала інстаграм лише одне фото з бойфрендом. Петрожицька не зізнається, ким працює коханий, та й взагалі мало говорить про нього. А все через те, що в ЗМІ дуже довго обговорювали її попередні розлучення, і зараз, після п'яти років, її досить дошкуляють розпитуваннями про шлюб. Як з чоловіка на цьому в мене все Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, почуємось.